Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Про що б не говорили пропагандисти, виходить про одне – ядерний попіл. Цього разу давно завчений текст підхопив екс-недопрезидент, а за сумісництвом – поціновувач молоденьких довгоногих дівиць і міцних напоїв Дмитро Медведєв. Він розійшовся не на жарт. Накачування країнами НАТО України зброєю, підготовка її військ до використання західної техніки, відправлення найманців і проведення навчань країн Альянсу біля наших кордонів підвищують ймовірність прямого та відкритого конфлікту НАТО з Росією. Це буде катастрофічним для всіх сценарієм. Проте іноді краще смоктати, ніж говорити. У випадку Дімона – карамельку. Не менш грізні в ерефії представники в ООН. Погрожують ударом Фінляндії і Швеції. Не дай Боже, ці північні країни наважаться на вступ до НАТО. А Україні вже й до Євросоюзу зась. Думаю, наша позиція щодо вступу України до ЄС більше схожа на позицію щодо вступу України до НАТО. Так, а що там у нас окрім ядерної зброї залишилося? Чим можна пригрозити і залякати? Звісно ж, газом. І тут вигодовані Кремлем солов'ї знову підхоплюють свої старі, я б сказав, вже давно затухнявілі пісні о главном. Як тільки щось відбувається, от як тільки щось відбувається, моментально треба от повністю відрубити поставку газу. Повністю. Все, до свидання. Європа, до свидання. Снігурі, жахливі смертоносні біолабораторії, розіп'яті хлопчики – все це ми вже слухали і переслухали. Здавалося, ну що б можна ще вигадати? Ну такого, від чого у запорєбрікової телеаудиторії аж дух захопило б. Ось табори для діток. Цього, здається, ще не було. Принаймні, з високої трибуни Організації Об'єднаних Націй. Одним із таких учреждень став дитячий приют «Пілігрим» в місті Маріуполь, котрим із дітей готували будущих бойовиків. А поки представники Кремля разом зі своїм проплаченим пулом пропагандистів вправляються у словесній еквілібристиці, молоді гламурні піддані вже думають, як би то краще не кивати п'ятами з великої держави. А головне, як виправдати свій вчинок. Ми молоді, прекрасні, а життя одна. І дуже жалко. Эту жизнь, живя в одной стране, в остальных быть только туристом. И не испытать вот этот прекрасный, драгоценный опыт, пожив в чужом менталитете, в другом менталитете, отличном от твоего. Ну що ж, прощай, немытая Россия, у виконанні самих росіян можна лише порадіти. От тільки куди рвонуть оці знедолені й обділені? До Північної Кореї? Не думаю. Мабуть, усе ж не демонізований їхньою пропагандою Захід.